Мене звати Тетяна. Мені дуже подобається займатися спортом, але, на жаль, я не можу так зробити в нормальній середовищі. Тому я дуже рада займатися, бути тут в спеціальній олімпіаді. Минулого року я приймала участь в різних олімпіадах, в частності футбол, легка атлетика та волейбол. І я дуже готова бути партнером з програми «Об'єднаний спорт». Good afternoon. My name is Tatiana. I love sports, but unfortunately I couldn't do that in a normal society. And so I'm happy to be in Special Olympics. A year ago I participated in various sports, in particular football, athletics and volleyball. And I'm eager to be partnered with the program known as Unified Sports. Thank you.